Менше ніж за місяць, 14 вересня, буде приватизовано одеський винзавод на Французькому бульварі. Стартова ціна лоту, який реалізують через англійський аукціон, тобто торги на підвищення, 65 мільйонів 320 тисяч гривень. У фонді держмайна заявляють, що інтерес до об'єкту є не тільки у нинішніх орендарів компанії «Одеса Винпром», а й інших бізнес-структур. Півроку тому, коли проводився конкурс на оренду майнового комплексу, ним зацікавилася будівельна компанія «Еталон Буд» зі статутним капіталом у 1000 гривень. Щоб запобігти зникненню або перепрофілюванню величезного підприємства з давніми традиціями виноробства, а також знищенню будівлі заводу, яка є пам'яткою архітектури, у фонді держмайна прописали чіткі умови експлуатації об'єкта майбутнім власникам. Перше – це збереження пам'ятки архітектури та укладення охоронного договору. Крім того, додатковою умовою буде збереження профілю діяльності виробництва виноградних вин на 3 роки та соціальних гарантій працівникам, які працюють за цим профілем на 3 роки. Також на території підприємства міститься протирадіаційне укриття, тобто об'єкт цивільного захисту державної власності, який не може бути приватизованим. Переможець конкурсу має забезпечити вільний доступ до нього відповідальних служб. Одним із побажань фонду держмайна, яке не є обов'язковою умовою, це модернізація виробничих потужностей. Нинішній орендар заводу, компанія «Одеса Винпром», заявляє про готовність вкладати в оновлення обладнання та нові технології в разі перемоги у конкурсі. Что касается модернизации, конечно же, в чужое имущество вкладывать никто не будет. Если происходит приватизация, в свое, естественно, вкладывают, модернизируется производство. У нас есть партнер, достаточно надежный, который в первую очередь думает об этом городе и который как раз готов сохранять все эти условия приватизации, которые мы сказали. Одеський винзавод – це лише перший такий об'єкт під приватизацію, але не останній. У регіональному фонді держмайна зазначають, що до кінця року планують роздержавити ще 2 подібних підприємства – Котовський та Ізмаїльський виноробні заводи.